А ви от коли слідкуєте за цим? Десь півчас. Десь півчас, так? Да? Раніше ви бачили, якої натисі? Коли? Рухилося і вся ріка пішла під постав. Зараз ми стали свідками крупного льодоходу на річці Тисі із залізничним та автомобільним мостом. Буквально хвилин 10 тому вода проходила зверху по течії і по третині річки. Все решта стояло. І якраз у ці хвилини лід рушив і сильно йде по річці. Чи загрожує це мостові чи іншим спорудам, як думаєте? Є загроза чи ні? Немає загрози, так? Так воно розходиться. А ви виділи раніше такі льодоходи на тисі? Бачу. Не виділи стихи, так?